Це оперативне відео рятувальників з пожежі у гуртожитку. Вогонь охопив одну з кімнат на останньому поверсі. Всього у будівлі мешкає 250 студентів, але більшість роз'їхались на канікули. Вночі рятувальники вивели з гуртожитку з півсотні осіб. Обійшлось без постраждалих. Сильне задимлення виникло як на поверсі, який горів, так і на суміжних. Одночасно з порятунком людей, які опинилися в задимленому середовищі, велося гасіння пожежі. Вогнеборці вивели на свіже повітря 50 чоловік. Також у ході розвідки виявили ще двох студентів, які спали в задимлених кімнатах, яких також було евакуйовано. Вибиті шибки та кіптява на стінах. Так з вулиці тепер виглядає кімната, що згоріла. За словами студентів, там проживали дві дівчини. Одна з них забула вимкнути обігрівач та пішла до подруги у сусідню кімнату. Просто проводка не выдержала, короткое замыкание, никого не было в комнате. Нельзя включать, поскольку проводка старая, то есть нельзя большое напряжение на проводку. И все эти пользуются, потому что холодно, отопление слабое. Тобто всі хочуть почувати себе комфортно. За правилами безпеки, дійсно, у гуртожитках заборонено користуватись будь-якою побутовою технікою. Студенти кажуть, що після інциденту адміністрація вже провела рейд і вилучила усі електрочайники та обігрівачі. Про пожежу керівництво коледжу вже повідомило батькам першокурсниці. Я думаю, що там не такі сталися великі втрати в фінансовому плані. Але зважаючи на те, що студентка є винуватця цієї події, тому я думаю, ми з батьками будемо домовлятися за те, щоб цю кімнату вони відремонтували за свій кошт. А все остальне, я думаю, ми зробимо силами коледжу. А поки що працівники коледжу ремонтують коридор та сусідні кімнати, які також постраждали від вогню. Зараз там міняють вікна. Студентів, які живуть поруч, поки що переселили. А от дівчину, через яку сталася пожежа, після інциденту тут не бачили. Її знайомі кажуть, що вона нібито поїхала додому. Євгенія Вертів, Владислав Овчаренко, телеканал Z.